До нього ставилися неоднозначно. Його діяльність і творчість щоразу піддавалися суперечкам. Але не можна не сказати, що Олександр Ройбур зробив чи немалий внесок до розвитку сучасного українського мистецтва. З 18-го року почалася його історія з Одеським художнім музеєм, тепер національним. Без зайвих слів про біографію, але про великі амбіції та мрії, що здійснилися і яким ще належить стати реальністю. Мені здається, що за час, коли Олександр Ройбур став директором цього музею, цей музей, по-перше, не сходить із шпальт новин, і це постійний привід почути, побачити щось нове про музей. І ця динаміка, фактично, яку він привніс в роботу музею, про який до того мало хто чув вже довгий час. Також в нашому музеї була унікальна можливість працювати, виходячи з такого сприйнятного для пострадянських інституцій формату дуже повільної роботи з великою кількістю нарад, де все приймалось колегіально, де кожна дія розглядалася з різних сторін. Ми це все скоротили, ми скоротили час прийняття рішень, ми дуже багато експериментували, робили спробували щось зробити. В нас щось здавалось, щось ні, але ми ніколи не стояли статично. Ми постійно рухались вперед. Яким було ваше співробітництво саме з Олександром? На чому воно базувалося? Ну, по-перше, моє співробітництво з Олександром почалося з того часу, коли я просила його допомогти знайти директора для цього музею. І, на щастя, він вирішив сам стати цією людиною. Мені здається, що це змінило все. І працювати з ним було, це постійне було навчання, і одночасно це було партнерство, і одночасно це було дуже цікаво, дуже смішно. Ми багато жартували, ми багато нервували через те, що відбувалось з музеєм, через ті турбулентні часи, які ми проживали разом. Так склалися обставини, що ви замінили його на посту директора. Як це бути директором Одеського художнього музею? Що змінилося у вашому житті? У моєму житті змінилося те, що Олександр Ройбур помер, і без нього мені значно складніше робити свою роботу, адже ми з ним були завжди підтримкою один для одного, і завжди я могла його замінити, якщо він не міг прийняти участь у якомусь заході або на якійсь там зустрічі. Завжди він міг мене замінити таким же самим чином. Наразі я відчуваю більше відповідальності, більше напруги, мені не вистачає наших розмов і рефлексій, і обмислювання того, що ми робимо, навіщо і як. Звісно, дуже допомагає команда, яка вже після, ну, мабуть, такий був трансформаційний рік. По-перше, я народила дитину і стала менше приймати на якийсь час участі у операційній роботі. І вони мали зростати вже і брати на себе більше відповідальності. І з іншого боку, коли Олександр помер, то це теж призвело до того, що, мені здається, в нашій команді багато хто відчув себе вже ще раз більш відповідальним, більш дорослим і більш професійним колегою. Тому вони дуже допомагають. Хоч сьогодні в цій бюрократичній історії, в якій ми знаходимося при передачі можливі музею від Одеської обласної ради до Міністерства культури, його дуже не вистачає. І це дуже складно виносити на своїх плечах. Я хочу, щоб цей музей став хорошим,
Для меня хороший музей – это музей, который, а, раскрывает потенциал своей коллекции, б, является хабом городским, продуцирует смыслы, место, куда ходят, место, которое вот не раз там человек посмотрел и отметил, а место, в котором у горожанина должна быть постоянная потребность. Я его знал и знаю, потому что смерть здесь ничего не меняет, прежде всего, как крупнейшего художника из тех, с кем я общался. Его рывок в администрирование, да, в реформирование музея был для него именно, как для человека, как я считаю, вначале не самым главным. Я беседовал с ним, я вообще считал, что ему это не нужно. Да, он говорил, что он придет на 100 дней, наверное, это вы уже слышали, да, и затем передаст свои полномочия как раз Александре Ковальчук, как я понимаю, что и получилось, да, но, к сожалению, при таких печальных обстоятельствах. Но его назначили, да, и сразу же началась травля. Причем травля совершенно нелепая, да, и беспощадная, да, бессмысленная и беспощадная, да, и фактически он почти до самого конца своей жизни был во взвешенном состоянии. То есть его уволили, и шли судебные процессы по этому поводу. Понятно, что передать ничего никому он не мог. Да, в это время. И, честно говоря, я думаю, что когда на него навалился весь этот ужас, он просто завелся. Да. То есть отступать уже, то есть уступить вот тем, кто его отравил, для него с его характером было совершенно невозможно. Мы знаем Александра как такого компанейского человека, который любил собирать своих друзей вокруг себя. Каким его знаете вы? Вы знаете, большинство наших встреч были тет-а-тет или в очень небольшом кругу. Хотя, да, конечно, Саша был чрезвычайно компанейским человеком, но в компании он был все время, ну, я не побоюсь этого слова, стандартен. То есть он пил, пел, так сказать, плясал, рассказывал анекдоты, и о чем-то серьезном поговорить было невозможно. С несколькими людьми в основном он встречался вот так, так сказать, да, наедине, и тут с ним можно было говорить обо всем. Все считают, что в Одессе нужен национальный музей. Даже если это сулит некоторые материальные потери. Я считаю, что вопрос создания в Одессе национального музея – это вопрос национальной безопасности. Учитывая, что это Одесса, да, скорее всего, да. И вопрос расширения этого музея в сторону современного, прежде всего, украинского искусства. Ну, хотя… Так тебе расширяться некуда, у тебя здесь 3 метра. А вот надо расширяться, нужно новое здание. И в этом, я надеюсь, поможет статус національного, если мы когда-нибудь его добьем. Не тільки його мрія, але і усього великого колективу Одеського художнього музею було надання музею статусу національного. І музей отримав його таки у 60-річчя Олександра Ройбурда під час презентації його збірки віршів. Що саме надає цей статус для музею? По-перше, це визнання музею, діяльності музею з боку держави, що є дуже важливим. Зовсім мало музеїв в нашій країні отримували цей статус за останні 10 років. Можна сказати, що це до 5 інституцій отримували такий статус. Головне і теж не менш важливе, і що це дає можливість для нашого колективу для подальшого розвитку, для фінансового розвитку за рахунок перерахування фонду заробітної плати. Отож, це нам надасть можливість залишати з нами наших талановитих співробітників та бути більш привабливими для музейних співробітників з інших музеїв України. Ми завжди з Олександром були, ну,
щасливі, коли наші співробітники, колеги приходили з якимись ідеями і горіли цими ідеями. Ми говорили, так, робіть це, ми допоможемо. Що для цього потрібно? Давайте. Там. Ну, якраз ми знаходимося у залі, де тільки що відбулося відкриття виставки «Музей на дотик». Це також дітичий музей. Це не виставка, це проєкт, і це постійно буде перманентно в нашій експозиції. І також цей проєкт був ініційований Юлією Бердіяровою, яка прийшла до нас і сказала, я б хотіла зайнятися цим проєктом. І вона заповнила грантову заявку на Український культурний фонд, отримала фінансування, організувала всю цю роботу з іншими колегами. І от ми маємо цей результат. Оце гарний приклад. Не в кожному музеї людина може прийти і сказати своєму керівництву, я хочу, я відчуваю, що я можу це зробити. А інколи керівництво скаже, ні-ні-ні, може ще не на часі, в нас там чогось нема. А як до нас ці люди будуть доїжджати? Ну, давайте якось іншим часом це зробимо. Наприкінці минулого місяця з'явилася інформація про те, що музею надали філію, яку ви будете розвивати. Ви вже бачили цю будівлю. Розкажіть детальніше, що це означає для музею. Тільки з боку Міністерства культури України та міністра Олександра Ткаченка було повідомлення, що музей отримає цю будівлю на Дельницькій 32/34. Але для того, щоб це відбулося, ми, по-перше, маємо перейти в управління і майно Міністерства культури. І після цього ці дві майнові комплекси буде поєднано, і там буде улаштовано нашу філію, відділ мистецтва 20-21 століття після ремонту в тій будівлі. Ми туди приїхали один раз з Кирилом Люпатовим, головою наукового відділу музею. Після цього він відвідав цю локацію вже з архітекторами нашими дружніми, яким було просто цікаво подивитись на ці зали, на те, що там відбувається, як щось подумати про те, як це може виглядати в майбутньому. І, звісно, наразі будівля у жахливому стані, але гарна новина, що там дуже такі кріпкі перекриття, вона... Простір там великий. Там величезний простір, там чудова локація, там безліч, і там ідеально підходить під експозицію те планування, яке існує сьогодні. Там не потрібно нічого змінювати, потрібно тільки зробити там внутрішній ремонт, провести електрику, зробити освітлення, поставити вікна та двері, і фактично це вже може працювати так, як експозиційні площі. Цьому музею ніколи не вистачатиме місця для всіх експонатів. Хоча, коли запрацює ця філія, і якщо все складеться добре, це відбудеться, то ми зможемо показати, так, ми прикинули з Кирилом Ліпатовим також, що ми зможемо показати близько 2,5-3 тисяч одиниць зберігання. А взагалі в нас їх наразі ми наближаємось до 11 тисяч. Тобто у нас все одно в фондах залишиться безліч експонатів. І ми, оскільки ми тримаємо курс на поповнення колекції нарешті за часів директорства Олександра, колекція музею поповнилась великою кількістю експонатів, це десь близько тисячі експонатів загалом, і зараз завершується закупівля, яку він пролобіював в Одеській обласній раді за кошти бюджету Одеської обласної ради. Ми придбали витвори мистецтва в колекцію Одеського художнього музею на 2 мільйони гривень. 2 мільйони гривень було витрачено на закупівлю витворів мистецтва. Це чудова новина для всієї України, це прецедент. І наразі вже завершується ця процедура. Сьогодні-завтра вже митці та колекціонери, у яких ми зробили цю закупівлю, отримують на свої рахунки гроші. Ми будемо фантастично щасливими, що це відбулося. Наш же город фіксирован на Южно-Русской школі начала до 20 века, и действительно прекрасный художник Кириак Константи является как бы для Одессы культовой фигурой.
И вот сейчас рядом с выставкой Александра Ройтбурда выставка всех работ Костанди, которые имеются в музее. В основном это небольшие пейзажные работы, мастерские работы, особенно те, которые им завершены, часть наших коллекционных работ, это скорее этюды, да. Значит, замечательная «Монастырская весна», «Страстной четверг», я помню все эти картины. И вот рядом с этими картинами, которые спокойно станут в выставку живописи начала века прошлого, и пусть меня простят патриоты, не будут слишком выделяться. И рядом масштабные, огромные, экспрессивные работы Александра. Он любил жизнь и умирать, конечно, не хотел. То есть он бы хотел быть, наверное, директором музея, продолжать эту работу, в которую он втянулся. И втянулся очень здорово. Действительно, вот он вдохнул в это здание жизнь. Ну, а вот чтобы музей был назван его именем, я думаю, он об этом не мечтал, он рассчитывал, что он будет работать и будет, в общем-то, так сказать, что у него впереди много времени. Не люблю путешествовать. Меня Аня заставляет ездить. Да. Берет за шкирку и выводит. Ну, правильно делаю. Ты должен свой кругозор как-то расширять, картинку менять. Каждый раз, когда я попадаю за границу, действительно, оно мне что-то дает. Ну вот видишь, значит, Аня права. Я бы с таким удовольствием валялся дома. У музеї багато змін, і все ж таки, коли ми говоримо про реставрацію, ми бачимо у своїй голові якусь стару будівлю, яка розвалюється. Тут все добре, гарні стіни, великі рами. Що потрібно в першу чергу зробити, щоб відреставрувати художній музей? Так, це наша така пастка, в яку ми з Олександром потрапили, оскільки за час, який ми тут провели, ми багато залів привели до ладу, особливо крило, одне крило з лівої сторони, виставкові зали, де все виглядає нормально. Але в цій будівлі влітку надзвичайно жарко, тут висока температура, яка протиречить інструкціям зі зберігання витворів мистецтва. В деяких залах температура може сягати 27 градусів, що є неприпустимим для збереження живопису, не кажучи вже про відчуття відвідувачів та людей, які мають працювати в таких умовах. Це вологісний режим, який теж постійно різний. Ви можете побачити, що в нас якісь наліпки на стінах десь скручуються. Це від того, що надмірна вологість, і це також має регулюватись. В музеї старі перекриття, які не змінювались більше 100 років, і вони вже доживають свої часи, їх потрібно підсилювати. Для цього потрібно розбирати поли, підлоги всі, їх потрібно розібрати, закріпити і після цього зібрати знову. Наші фундаменти постійно намокають і нам потрібно робити гідроізоляцію всіх фундаментів, всіх стін музею. Ми будемо пробувати разом з підрадниками шукати можливість, щоб якась частина музею постійно працювала, при цьому, щоб це було безпечно і для витворів мистецтва, і для наших відвідувачів. Культура – це не музикальне супроводження з підтанцовкою происходящего, да, і не выступление хора имени Веревки на торжественном заседании по поводу какой-то даты. Культура – это то, что формирует самосознание нации, культура – это то, что формирует национальную идею. А мы сейчас столкнулись с рождением новой нации, которая не базируется уже не на фундаменте там, этнических и фольклорных ценностей, да, а на понимании того, что людей объединяет общее цивилизационное устремление и общее видение будущего. Все время показывает одну или две его картины. Это даже не тысячная
доля его художественного наследия. Это была такая выставка, она так и называлась «Без цензуры». То есть все художники рисовали то, чего рисовать не положено. Он нарисовал, да, и сфотографировался на фоне этой картины. Наверное, это он сделал зря, потому что для многих только он на фоне этой картины и существует. Они не понимают ничего в живописи, они не способны оценить масштаба. Но вот они видят, вот как ему приклеили ярлык художник-порнограф. Это, конечно, полная чепуха. Я написал по этому поводу так, что порнография – это то, что призвано вызвать сексуальное возбуждение. Если эти картины Ройтбурда у кого-то вызовут возбуждение, я окажу им профессиональную психотерапевтическую помощь. Потому что ничего общего, да, с эстетикой порнографии его работа не имеет. Один раз был, ну, в гостях у чрезвычайно состоятельного человека. И посмотрел на картины, висящие в его доме. Унылые, серые, псевдореалистичные. И я говорю, что это такое? Я говорю, неужели ты не можешь взять Ройтбурда? Никогда его не будет здесь. Вот так, так сказать. Его лицо просто исказилось яростью. Я спрашиваю, в чем дело? Говорит, мне такое о нем рассказали. Як би він відреагував на те, що музеї хочуть назвати його ім'я? Складно сказати, що б він про це сказав. Я думаю, що там було багато іронії. Я можу сказати, що він точно не хотів, щоб його бюст був на музейному дворі, як там є попередня директорка Касько. Мабуть, він би іронізував, шуткував, але якби ми йому сказали, надання музею твого імені сприятиме отриманню національного статусу і переходу в державну галузь управління, то він би сказав, ну якщо моє ім'я має попрацювати на цей музей вже після моєї смерті, то ну, значить це потрібно робити. Він був готовий на будь-які жертви фактично заради музею. І він нехтував своїм здоров'ям останні часи заради музею. Тому навіть якби йому здавалося б, що він не хоче, щоб музей носив це ім'я, він би підкорився, розуміючи, що це музею допоможе. Музей все ж таки отримує директора, і ним хтось все ж таки стане. Зараз ви виконуєте обов'язки директора. Чи будете ви подавати свою кандидатуру на конкурс? Є ідеї і завдання, які є моїми, є завдання, які ми поставили перед собою разом з Олександром, і наразі вже з командою музею. Я відчуваю себе зобов'язаною і відповідальною за те, щоб довести це до логічної крапки. При цьому в мене немає амбіцій залишатись тут довше, ніж на 5 років на цій посаді. Я сподіваюся, що за 5 років інші керівники, амбітні культурні менеджери будуть зацікавлені прийти і зайняти цю посаду і розвивати цей музей далі зі свого точки. Зі свого тобто ви вважаєте, що не можна бути музейником довгий тривалий час? Я вважаю, що це інколи це може бути добре, але взагалі мені хочеться, щоб в нашій культурній щоб в культурних інституціях країни відбувалися ці зміни, парадигм бачення. І це не означає, що людина, яка пробула там директором якоїсь культурної установи, має піти вже там в садочок, огород, там щось вирощувати. Куди ні, йдуть на пенсію. Музейники після? Ні, можна йти до іншої культурної інституції і думати, як її розвивати, що там міняти, і постійно просто змінювати точку, з якою ми працюємо. А працювати є з чим. В нас безліч фантастичних культурних інституцій в країні, які потребують своїх активних, амбітних культурних менеджерів. Яка основна місія музею сьогодні?
Основна місія музею сьогодні і завжди – це збирання, збереження, популяризація та поповнення нашої колекції. І це така класична місія музею. Але ми в команді художнього музею, ми вважаємо дуже важливим і важливим завданням через колекцію нашого музею розмовляти про травматичну історію нашої нашої країни, про самоідентифікацію, про якісь рольові моделі, які нам варто нести вперед для того, щоб щось ми залишали по собі.